Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп від компанії KXN, серія К5 на цоколь H11, H9, H8. З температурою світла 6000 Кельвін. Постачається фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також дві світлодіодні лампи. Лампи, як заявляє виробник, потужністю 55 Вт. Лампи мають дві системи охолодження: активну у вигляді кулера і пасивну у вигляді радіатора. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер, дуже мініатюрний, як ми бачимо. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колірна температура. Колірна температура, нагадаю, 6000 Кельвін в даному комплекті ламп. Потужність лампи 55 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Тому як лампи, як ми бачимо, відсвічують дуже потужно. На комплект